Треба було на нього, блядь, їхати. Коротше, приїхала додому, повалила колесо, блін. Скочила в яму. Тому що я хірію, блядь, ну хіба не можна переключатися на ближній? Сука, я ту яму взагалі забула про ту яму, що вона Не там є. матюкайся. Ой, Нічого матюкалась. страшного не сталося. Машина ціла, там вдарилась просто трошки. Ну, ти скажи, Трошки послабилось колесо. Це саме та куля, мінімальне. блін, вилізла вже, воно яка. Та воно Я на вже розборку думала, 2 гривні колесо, в нас розборка через 3 метри. Та що, та сам факт, що я її увалила, ти розумієш? Чи ні? Ні, геть зовсім я десь. Я їду, і їде він, ну така, ну що ти мені сліпиш в очі, я ніхера не бачу, я і так тобі переключила світло, чо? Блядь, ну хіба так важко бути на дорозі? То в тільки нього, ви- можливо, то ближній Ого, ближній, такий. такий Ого. ближній валить, ніхера воно не ближній. Пішли тигрик до хати.